Про складання повноважень одразу двох прикарпатських обранців та затвердження виплат для військовослужбовців, які захищають країну на передовій. Ці та інші питання розглянули прикарпатські депутати на сесії Івано-Франківської обласної ради. Також вони звернулися до вищого керівництва країни з проханням присвоїти Віталію Мерінову звання Героя України. Детальніше далі. Сесія почалась із реєстрації нового депутата, адже Микола Мединський достроково склав повноваження. Він хоче зосередитись на роботі військового капелана у лавах ЗСУ. Відповідно до статті 283, 284 Кодексу України, Закону України про статус депутатів місцевої ради Івано-Франківської обласної виборчої комісії Івано-Франківської області постановила визнати обраним та зареєструвати депутата Івано-Франківської обласної ради 8-го демократичного скликання наступного за черговістю кандидата у депутати до Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «За майбутнє» Дроняка Миколи Миколайовича. Це рішення підтримали одноголосно. Голова обласної ради вручив Миколі Дроніку посвідчення депутата. Також обранці вирішили, що він посяде місце Миколи Мединського в одній із профільних комісій обласної ради. Оскільки депутат, наш колега Мединський Микола Васильович, який склав повноваження, входив до складу комісії з питань захисту прав учасників ветеранів АТО, ООС і їхніх сімей, то відповідно, заміняючи його по списку, і Микола Миколайович висловлює бажання працювати у цій комісії. Та не лише Микола Мединський склав повноваження. Таке ж клопотання подав голова фракції «Платформа громад» та екс-керівник обласної адміністрації 2014-2019 років Олег Гончарук. Його рішення обранці підтримали. Сподіваюся, що ви і далі будете активними у громадсько-політичному житті, і ваша позиція буде вагомою для визначення важливих концептуальних політичних питань. Далі прикарпатські депутати звернулися до президента України, голови Верховної Ради та головнокомандувача ЗСУ з проханням присвоїти звання Героя України добровольцю з Івано-Франківська Віталію Мерінову посмертно. 31 березня він помер у госпіталі від отриманих на фронті поранень. Звання Героя України присвоюють за героїчний вчинок або систему, системну і тривалу працю на благо України. Віталій Мерінов є у уособленнях цих двох чинників, які вже долучили його до пантеону Героїв України. Він постійно працював над тим, щоб Україна перемогла у війні за територіальну цілісність і незалежність. Підтримати це звернення прийшли прикарпатські активісти та побратими Віталія Мерінова. Так, лише один депутат утримався від голосування. Всі інші були за. Рішення прийняте. Також обласна рада підтримала наказ Міністерства оборони про скасування виплат військовим, які перебувають у тилу. Водночас депутати звернулися до президента Володимира Зеленського і Верховної Ради України з пропозицією переглянути норми наказу та відновити виплати у сумі 30 тисяч і 100 тисяч гривень для захисників, які боронять країну на передовій та прифронтових територіях. Є багато таких, хто в тилу сховався, от і нема чого їх прирівняти до фронтовиків. І однак платити їм доплати, що тут в тилу, а що на фронті. Для мене, здається, це абсолютно справедливе. Вношу пропозицію в самій назві застосувати те, що є зараз в законопроекті, який поданий Верховній Раді України, а саме щодо про звернення обласної ради щодо забезпечення гідного рівня оплати праці осіб, які виконують обов'язок захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Ну, мені здається, що абсолютно конструктивна пропозиція. Далі з підсумками роботи обласної військової адміністрації впродовж року виступила її голова Світлана Онищук. Головним пріоритетом для Івано-Франківської обласної військової адміністрації є підтримка Збройних сил України, наших прикарпатських воїнів. Протягом цього року ми об'єднували зусилля влади, волонтерів, громадськості і спрямовували на допомогу і підтримку військових. З обласного бюджету виділено 22 мільйони гривень, за рахунок яких придбано та передано матеріальних цінностей на суму 14,2 мільйони гривень, надано субвенції на суму 4,7 мільйони гривень, надано шефської допомоги на суму
3,1 мільйона гривень. Після цього депутати внесли зміни до комплексних і цільових програм, зокрема щодо розвитку туризму та міжнародного співробітництва Івано-Франківської області, а також соціального захисту та здоров'я населення Прикарпаття. Стосується закупівлі лікарських засобів для лікування дорослих хворих на резистентну форму ревматоїдного артриту. Ревматичні хвороби розглядаються у всьому світі як одна з найбільших розповсюджених патологій, яка веде до інвалідизації, до порушення працездатності, а також вдвічі збільшує у цій підгрупі збільшена кількість смертей. Враховуючи те, що дане медикаментозне забезпечення вимагає значних фінансових витрат, недоступних для лікування більшості хворим, просимо підтримати зміни. Надання ветеран до УНУПа одноразової матеріальної допомоги на оздоровлення. Щорічно вартість ліжко-місця відновного лікування Центру реабілітації ветеранів УНУПа Говерла у 2023 році становитиме в середньому 970 гривень 90 копійок в добу, вартість оздоровлення в вказаному закладі дорівнює близько 24 тисячі. А саме 24 календарні дні плюс в середньому 700-800 гривень на оздоровлення кожного на ліки. А ще депутатів просили підтримати діяльність Агенції регіонального розвитку області, втім не вистачило голосів. Тому обранці взялися до інших проєктів рішень, зокрема про зміни до обласного бюджету, стан розвитку фахової передвищої освіти, музейної справи та зимових видів спорту на Прикарпатті. Всього на засіданні вони розглянули три десятки питань.